Стабілізаційний фонд восінню повністю забезпечить якісної айчинної продукції. У приватності на Гомельщині їх формування буде ожитівлятися за кошт таких культур, як бульба, морква, капуста, цибуля, бураки. Об'ємом хопить, каб забезпечить потреби гандлю. А каб не узнік дефіцит і не було цінової дестабілізації, помір закладки садовини повелічить на 11%. Фрукти ми увеличимо, да, а то, що касається овощей, на тому ж уровні. Ну, це та закладка, яка предназначена в цьому. Це дитяче питання, це соціальне учреждення, то, що ми повинні обеспечити в першу чергу. Ну і, звісно ж, торговля. Цены расти не будут, уверены удельники республиканской нарады. Однако не все так однозначно. Есть проблемы с ценоутворением у буйных гандлевых сетках. Оптовые закупочные цены могут отрозниваться от тех, что после заявляются на прилавках магазинов у нескольких разов, покутая от этого звычайный покупник. Нам надо все-таки находить какой-то разумный компромисс и выстраивать таким образом отношения, чтобы и они могли существовать нормально. І ми могли б себе чувствувати достойно. У якості варіанту вирішення проблеми – довготермінові погодження поміж витворцями продукції і гандльовими організаціями, які її реалізують. У документі будуть докладно прописані обов'язки обох боків. Якщо набросили на ту надбавку торгової 40-50%, ну, а посмотреть, от тут внимательно. І ми тоді говоримо, то якщо ми, давайте договоримося, ми на 10 уступимо на опції, і ви на 10 там, тоді чоловік прийде, і для нього то все буде доступно. Тому треба, щоб були довгострокові договори. Чітко треба, щоб відпрацьована була система производителя, якщо я производжу, для кого производжу, хто в мене купить, і у потребителя, що мені треба продати, який об'єм, в якому розрізі часовому мені це повинні поставити, і де я його буду покупати. Звісно, на конкурентній основі. Питання витворчості і поставки у гандльової сітки айчинної плодоогородної продукції обміркують у таким же составі ще раз наприкінці года. Тоді будуть проаналізовані виніки зробленого з моменту сьогоднішньої зустрічі і визначені пріоритетні накірунки у галіні на будучиню. Покуль же виконана головна задача – забезпечення вітамінної продукції насельництва країни на міжсезонний період. Дмитрий Котов, Ігор Марищенко, телерадіокомпанія «Гомель».